Ось коли вона навчалась, вона зустрілася в компанії, і в тій компанії були наркотики. І вона вирішила спробувати. Спочатку це було раз в декілька місяців, потім раз в місяць, потім раз в тиждень, а потім в день по декілька разів. Молодь, дійсно, хочеться вам побажати, щоб ви жили без шкідливих звичок, щоб ви навчились сказати ні певним речам. І ось правда про шкідливі звички. Скажіть, будь ласка, що ви тут бачите зараз? Дерево, острів, кнопку. Хто бачить? Підніміть руку. Чоловік, який відпочиває, хлопці. Хтось є певний опит, так? Ми бачимо. Але дивіться, якщо ви уважно придивитесь на цей малюнок, то тут зовсім інше зображення. Це той самий малюнок, тільки перевернути. Це ворона, яка з'їла жабаня, і ось-ось її життя закінчиться. Дійсно, знаєте, хочеться вам сказати, що ви сьогодні зняли певні так рожеві окуляри і дивились тверезо на життя. І казали ні певним шкідливим речам, які можуть бути в вашому житті. Тобто, життя цієї тваринки, воно може закінчитись, і не хочеться, щоб ви втрапили певну таку небезпечну таку ситуацію, де ваше життя теж може в ранньому віці закінчитись. Дійсно, знаєте, багато молодих людей, я вже 9 років живу зовсім іншим життям, і багато моїх знайомих, це приблизно десь до 50 людей, немає в живих. Віком менше мене 5 років і старше мене приблизно десь 5-10 років. 50 людей з району Північного немає в живих. До речі, минулого, я так, знаєте, рахую, кожен місяць хтось помирає. В вересні знов людина одна померла, знов сьогодні дізнався, ще одного хлопця так побили, що теж він помер. Хтось його життя теж було неправильно. І ось молодь хочеться, щоб ви дивились на життя не перевернуто, щоб ви тверезо дивились на життя і своє майбутнє, щоб ви міняли своє майбутнє сьогодні. Тому що знаєш, коли ти будеш у майбутньому, ти не зміниш свого минулого, але точно ти будеш жалкувати про своє минуле. І знаєте, хочеться так, щоб ви прожили як переможець. Щоб ви йшли цим шляхом чемпіоном. Знаєте, насправді це приблизно виглядає як всіх 5 копійок. Дивіться, якщо з вас більше сьогодні так сидить і дивляться на мене, і ви покажу таку купюру, як 100 гривень. Дивіться, кожен з вас бачить Тараса Шевченка, але не кожен з вас бачить цю сторону, яку я бачу. І що вам хочеться побажати відкрити дві сторони? Дві сторони медалі, як кажуть, щоб ви не дивились на тільки життя, приблизно як задоволення, певне такі от те, що воно тобі обіцяє. Але знаєте, діло в тому, що воно може так тебе завести, показуючи тобі тільки одне. Це задоволення, це кайф. Але іншу сторону більшості молодих людей не бачиться, хочеться вам її зараз розповісти, це певна біль. І ось знаєте, коли людина вибирає непевні такі, неправильні такі вчинки робить, вона помиляється в житті, в неї приходить розчарування, і ось тоді вона бачить цю сторону. Краще раніше ви зараз її тут побачите. Знаєте, на що життя цієї людини схоже? Подивіться уважно, що я зараз роблю. Проходить декілька років, приблизно 10-15 років, коли є шкідливі звички. Це життя приблизно таке. Життя дуже не людини. І кожен з вас, я впевнений, бачив гроші, склеєні скотчем. І хочеться побажати, щоб ваше життя не було так склеєне, як ці гроші. Щоб ви зараз подивились дві сторони і побачили певні наслідки, які можуть бути від неправильного вибору. Це настоящі гроші були. Ми ще повернемось до цієї ілюстрації. І ось чому ж люди тоді вживають певні шкідливі звички, коли вони знають, що є наслідки. Я впевнений, що кожен наркоман, він не мріяв стати наркоманом. Я працюю з людьми, які втрапили в певні залежності, і більшість з них є вища освіта, в декого навіть дві. Хтось з них навіть майстра спорту. Я знаю хлопця, який тренувався зі збірною України по боксу. Уявіть собі, людина, яка мала певні цілі, займалася спортом, і точно тема наркотиків її не стосувалась, але наркотик прийшов в життя і зруйнував. Тобто, але все почалося з шкідливих звичок, такі як куріння і так далі. Слабоалкогольні напої і міцні. Дивіться, що тут написано, що наркотики, вони допомагають уникнути проблеми. Насправді, проблеми тільки можуть бути в житті. Якщо в моїй компанії всі так роблять, подумай, в якій ти зараз компанії знаходиться, з кого ти сьогодні береш приклад? Якщо в твоїй компанії навіть є куріння, задай собі питання, через який час в тебе теж були шкідливі звички в житті.
І подумай, якщо в тебе будуть проблеми, де ці друзі твої будуть, коли в тебе будуть такі проблеми? Хто буде поряд? Завжди будуть батьки. Але батьки вони будуть завжди переживати, якщо ти зараз знаходишся в такій компанії, просто піди звідти. Тобто, якщо ти хочеш виглядати старшим і крутим, знай точно, крутим і дорослим ти це тебе не зробить. Бери сьогодні на себе відповідальність, міняй майбутнє в кращу сторону, живи як переможець, перемагай себе кожен день. В житті хочеться спробувати все. Різні гадки, життя воно дуже таке коротке і живи наповню. Як кажуть в народі, пей, гуляй, веселись. Але насправді, бо завтра ми помремо, і хто його знає, як там буде, якщо я не спробую те чи інше, моє життя може бути таким нещасним. Молодь, ще одна така ілюстрація, коли ми йдемо на кладовище, ми бачимо могилу, і там дата народження і дата смерті. А між цими датами що знаходиться? Ризничка. Знаєте, що це таке? Це все наше коротеньке, наше життя на цій землі. Тому скільки дано? Але знаєте, що ми можемо самі укорачувати собі наше життя певним таким неправильними вчинками. Молодь, живіть наповну, але живіть без шкідливих звичок. І щасливо, живіть щасливим життям, твоє життя дали тобі батьки. Чому вони повинні страждати? Чому повинні страждати твої друзі, хоча в наркоманів немає друзів? Чому повинні страждати чоловік або дружина? І часто буває, що він або вона не вживали наркотики, або алкоголь, або щось таке, до того, як одружилися, або вийшли заміж. Але потім були проблеми в житті, і один із міфів – це допомагає вирішити проблеми. І проблеми нібито забуваються, але вони не рішаються. А проблеми ще більше і більше. Сусіди, діти. Колись ми з друзями поїхали в будинок-інтернат, і до мене біг молодий хлопчик, ну, маленький хлопчик, приблизно йому було десь 9-10 років. І він сів мені на коліна, знаєте, просто чекав. Він чекає, такі діти, вони завжди чекають, що до них хтось приїде. Я в нього запитую, слухай, де твої батьки? Він каже, мої мама і папа наркомани. Тобто вони сидять в тюрмі. Хлопець молодий, і вони вже не перший раз сидять в тюрмі. Вони по черзі, але це весь час. В той час вони сиділи обоє в один час в тюрмі. І цей хлопець в інтернаті. І скажіть, будь ласка, що чекає цього хлопця? Таке саме. І ви знаєте, логічно, коли діти доглядають батьків, але коли діти стають на неправильний шлях, їх доглядають батьки. Батьки просто мучаться. Я бачив не раз сльози батьків, і ось недавно мама одного алкозалежного хлопця дзвонила до мене і каже, врятуйте мого сина, врятуйте. Я їй кажу, просто мені шкода, я кажу, я не можу врятувати, якщо він не хоче. Молодь, відмовся сьогодні від шкідливих звичок. І ось життя цієї молодої дівчини закінчилось дуже рано, 29 років. Але скільки мама не може? Скільки сьогодні ваші батьки переживають за ваші вчинки? Знаєте, ті вчинки певні, той непослух чи ще щось, він може просто привести до поганих наслідків. Можна вживати наркотики з головою та незалежно від них. Це обман. Якщо починає людина вживати наркотик, від наркотику можна відмовитися лише один раз, коли тобі пропонують перше. Від цигарки, від алкоголю, відмовся сьогодні. Кажу, навчись казати ні поганим речам. Навчись казати так хорошим речам. Перемагай себе кожен день. Є фізична залежність або психологічна і духовна залежність. Я буду вживати лише на легкі наркотики. Це більшість молодих людей сьогодні так думають. Але легкі наркотики – це сходинка до важких наркотиків. Є певна стаття, їх дуже багато. Це 5-8 років навіть позбавлення волі. І ось ми дійшли до дуже таких жутких кадрів. 2003 рік. Я знаю, хто, що це за хлопець. Це старший брат мого друга. Його життя зараз зовсім інше, мого друге життя. Але Славіка немає в житті. Це за декілька днів фотографія, коли він помер. Його ж він не думав. І, до речі, він не думав, що його життя так закінчиться. Ми бачимо, він не раз сидів в тюрмі. Тобто неправильний вибір привів його на таку дорогу, на якій вже просто було багато поганих речей, які просто зруйнували його життя. І ось ще один молодий хлопець. Його життя просто закінчувалось приблизно десь 10 років назад.
більше його життя закінчилось тим, що він сидів, Злата Плази ще не було, він сидів по будинок побуту, був з протягнутою рукою, він, ви бачите, що він перематує ногу, там в нього такі трофічні язви від того, були, він відкривав їх і показував, і каже, дайте пару копійчих на хлібушок. Але ми знаємо, куди він всі гроші брав. І це ще один хлопець перспективний, його хотіли брати в інтернат «Динамо», але він, ми бачимо, сидить в такому жалюгідному стані. Тому що він зв'язався просто з компанією, він пішов не на той шлях, він був такою душою компанією, грав на гітарі, співав пісні. І ось його брат помер від наркотику. Там стоїть його мама, вона померла від алкоголю, тому що вона бачила, як його син живе, її син живе. І ось Ігор теж вирішив спробувати наркотик. І ми бачимо, в якому він пентхаусі живе. Там просто його жителі були, його хати були жителі таракани. І ось він, ми бачимо там нога, не то, що він так круто ногу на ногу заложив. Йому під час в нього теж відкрилась така трофічна яза, йому теж відрізали ногу. І ось, але його життя сьогодні зовсім інше. Приблизно це 2012 рік, це 2003 рік. І в нього просто великі переміни були всередині. І він раніше його називали Гриниш, зараз його називають Добриня. Не тільки ззовні ми бачимо, якийсь дідусь старий, приблизно йому тут 36 років, але він виглядає на цілих 50. Тут йому приблизно десь 40-чимось років, це 2012 рік, і він виглядає зовсім по-іншому. І молодь, хочеться вам залишити ось такий просто побажання. Перемагайся. Навчись сказати ні. Від наркотику можна відмовитись лише один раз, коли тобі пропонують вперше. І ось цигарка, пиво, горілка, легкі наркотики, певні якісь таблетки, ін'єкційні наркотики, вони закінчуються просто не то, що ти не досягаєш певних мрій та цілей, а ти, твоє життя повністю може зруйнуватися. Ми вам хочемо побажати, щоб ви перемагали себе, ставили цілі. Щоб ви мріяли, досягали своїх мрій завдяки тим цілям, які ви поставили. Зараз я хочу покликати Славу там. Добрий день. Ви сьогодні зранку відкрили свої очі. Відкрийте, будь ласка, сьогодні ще свої серця, щоб почути те, що ми хочемо вам сказати. У нас ще небагато. У вас скільки 12-10 закінчується? Ще 15 хвилин. Я би хотів вам, знаєте, що сказати. Ну, звати мене Славко, мені 45 років, буде через 14 років. Так, можете відняти, зрозуміти, скільки мені. Вже 10 років приблизно займаюся тим, що проводжу заходи, такі за здоровий спосіб життя. Ми з дружиною, ось моя дружина посередині сидить. Вона вже стомилася, тому що це 7-й захід в місті Рівному. Взагалі це 451-ша школа, яку ми в Україні відвідали. Я їжджу по всій Україні, проводжу такі заходи. Я багато сьогодні не буду говорити. Зазвичай я сам теж проводжу такий захід. Ну, ми планували тільки 6 заходів в Рівному, а вже 7-й, і ще 8-й, і ще вже на завтра ще плануємо, тому що у нас наступний тиждень у вас канікули. Можливо, багато з вас тут слухає, так? Я вірю, що в більшості ви ведете здоровий спосіб життя. І ви слухаєте і думаєте, навіщо мені це все слухати? Я не вживаю алкоголь, я не палю цигарок. Навіщо мені дивитися жахливі такі фотографії, де показують наркоманів? Але я вам скажу, сьогодні нам телебачення, пропаганда говорить, що пийте горілку, вона на бруньках. Я кажу, ті, хто до цього агітують, не бруньки в головах. І нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і говорять, напій богів! А потім цих богів поліція в Рівному під лавками збирає, так? І до чого я веду, мої дорогенькі? На цьому місці, в школі номер 19, так? Немає жодної людини, яка би могла підняти руку і на запитання, яка твоя мрія, сказати, я мрію стати народним алкоголіком України. А хтось підняв би руку і сказав, а я мрію стати наркоманом. А дівчина би підняла якусь руку і сказала, а я мрію стати повією. Скажіть, в 19-й школі є такі люди? І вже відразу, ті хлопці, які піднімали руки, там алкоголь, вже на третє, вони
щось бачу, не піднімають руки. Вчора в одній школі один підняв. От відео зафіксувало, і він вже потім просить, не закидуйте в YouTube, що я підняв руку. Тому, ну, друзі, на цьому місці немає таких людей. На цьому місці молодь щаслива, яка хоче жити, радіти, яка має прекрасні цілі, прекрасні мрії. Але знаєте, час, він вбиває мрії тих, хто вбиває час. Якщо ти вбиваєш свій час в інтернеті, в інстаграмі, ти вбиваєш свої мрії. І, будь ласка, таке, я прошу уваги, друзі, ви зараз забираєте мою енергію, яка слухає таким діткам, як ви. Чим більше ви мене заберете, тим менше школу. Ви зараз тут робите, знаєте, для того, щоб зло перемогло, хороші люди, просто не робіть нічого. От є така цитата, а ви ще і заважаєте. Нам не заплатили гроші за те, що ми тут. Ми тратимо свій час. У мене, наприклад, зараз страждає моя робота, мій бізнес, тому що я в школі. Я ще зараз не працюю на телефоні. І клієнти дзвонять, а я в школі вам от лекцію зараз розповідаю, розумієте? Тому я не для галочки тут. До чого я веду? Що більшість з вас, ви маєте прекрасні цілі і прекрасні мрії. Немає тут алкоголіків, наркоманів. Ви всі, можливо, ніхто навіть руки не брав там до цигарку. Ну, я вірю так. І ти не брала, молодець. Послухайте. Але, дорогенькі мої, чому ми тут? Чому ми тут? Тому що кожен з нас, Олег, я, вчора з нами був Сашко, там, Роман, кожен з нас свій час зробив багато помилок. І ми прийшли на це місце для того, щоб вас попередити. Тихенько, будь ласка, молодь. Тому що все велике, воно розпочинається з малого. Коли дитина народжується, яке перше слово вона каже? Мама або тато. Пішов хлопчик в перший клас і почув нове слово. Андрійко Баранчик. І він називає вже всіх баранчиками. Йому кажуть, Петрику, не кажи таких поганих слів. Навіщо ти людей обзиваєш? А він каже, та ви що? Ви подивіться на Сергійка, що з того пе. Він ще не такі слова знає, не цензурки, розумієте? Пройшло 5 років, Петрик в 6 класі, що Петрик говорить? Матюкається, так? Йому кажуть, Петрику, 6 клас, дивися, при чого ти докотився? Він каже, та ви що? Ви подивіться на Сергія з 9-го. Він вже курить під школою і пиво п'є. В 9 класі Петрик 4 роки, йому кажуть, Петрику, до чого ти докотився? Куриш, п'єш пиво, матюкаєшся. Він каже, та що ви таке кажете? Ви подивіться на Василя за 90. Він вже горілку п'є, а я тільки пиво, і то на свято. Пройшло 2 роки, Петрик 11 класі. Що Петрик робить? Курить, п'є, матюкається, от каже хлопчик, бухає, так? Забої, дівчата, говорять. От ви знаєте, що такі слова. Забой, бухає, берега. І йому кажуть в 11 класі Петрику. Петрику, до чого ти докотився? В 11 класі п'єш горілку, пиво, куриш, матюкаєшся. Він каже, що ви мені таке говорите? Ви дивіться, скільки він в Рівному на районі наркоманів гуляє. А я тільки горілку п'ю, пивко попиваю. Що тут такого? Розумієте, проблема в тому, що ми порівнюємо себе не з тими людьми, які чогось в житті досягнули, а з гіршого. Ми дивимося, а наркоман, я тільки пиво п'ю, я тільки курю. На пляшці пише, шкодить здоров'ю, так? А люди платять гроші, купують отрути. На електричному щитку написано, не підходь, бо що? Бо б'є. Ви бачили, як людина, яка підходить до електричного щитка, відкриває, засовує туди свої руки і каже, бачили таких самовбивців рівно? Я таких людей не бачив. Але сьогодні ви можете побачити багато людей. Знаєте, коли я 17 років продовжую, більше як 10 років я вже не вживаю горілку, не палю цигарок. І коли я своїй компанії, які вживали алкоголь, цигарки палили, деякі з моїх друзів наркотики вживали, коли я їм сказав, я не хочу з вами пити, курити, матюкатись, я хочу жити християнськими принципами. Як ви думаєте, мої друзі мене підтримали? Ні, вони крутили пальцем біля візка і казали, ти що, ненормальний? Ти що, що ти записався? Розумієте, у нас, якщо ти не куриш і не п'єш, то ти десь записався, то ти ненормальний. А, ой, секту. А якщо ти куриш, п'єш, то ти свій
пацан. Тільки я вам скажу, що це своя секта, там, де курять і п'ють, розумієте? Людина, яка п'є горілку і каже, випий зі мною за здоров'я, ти що мене не вважаєш, ти що мені не друг, самі погані її три рази наливають за здоров'я. Вона схожа така людина, знаєте, на кого такий друг схожий? Давай разом потрібно. Потім їдайте, будете їсти корішки і будете робити. Ну це ще порівняно з вчорашньою школою навіть ну, не рівняється. Вчора проводжу лекцію, дивлюся, хлопчик якого здав, і лише стілець. Я кажу, що ти робиш? На що ти стілець лежиш? Ми теж його зафіксували. Інші піднімав руку, що хоче стати повією. Така школа була, я вам кажу. Але відео таке класне нарізали. Я хлопчик до кінця заходу вже слухався, бо він спочатку камер не побачив. Я кажу, ми ж тебе зняли на відео, як ти стілець вивезли. Тому дивися, ти камеру все фіксує. Грязне плече було, ну ясно. Не скажу, який я був. Подивитись в Ютубі. Добре. Про що ми говорили? Про друзів. І друзі сміялися. Друг, який наливає, каже, випий за здоров'я, отрути. Він схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі і кричить, поможіть, поможіть. Там приходить хтось, він, друг, дай руку. Той дає йому руку, а він його до себе в яму. І каже, посиди зі мною, ти що мене не вважаєш? Я в ямі сижу, і ти, мій друг, мій брат був в ямі. Отакі друзі в мене були. Прошло більше 10 років. І як ви думаєте, де сьогодні мої друзі, які колись мене сміялись? В тюрмі, в труні. Багато з них одного мого друга зарізали в нічному клубі. Був п'яний, він побився. Інший хлопець достав ножа і його зарізав. Ще один мій друг помер від передозу наркотиків. Друзі, отака реальність. І я на пальцях можу порахувати, хто з них залишився в живих. І тепер, коли я їх бачу в своєму місці, вони вже з мене не сміються. Тепер вони протягують руку і кажуть, слухай, ти молодець. Допоможи мені вилізти з цього бабна. Тому що час показав, хто з нас є хто. Вони зрозуміли, що вони вибрали неправильний шлях. Але скотитися згори вниз набагато легше, ніж піднятися вгору, правда? Добре, я думаю, вже такої прокачки для вас хватить. Ви все знаєте, ви мудрі діти, ми вас віримо. Я ще, в мене є пісні, я співаю і ну, трішечки репчик читаю. Я би хотів у вашій школі заспівати пісню, називається «Почати з нуля». Як ви думаєте, коли найкраще почати з нуля? Коли? Ні, ну от для вас, коли найкраще почати вести здоровий спосіб життя? Уже. Коли? Прямо зараз і все. Можна слова на екран, після почати з нуля. Так, моя дружина десь вийшла. А тут. Добре, підніміть всі вказівний палець вверх. Будь ласка, швидше всі підняли. Дивіться, 19 школа. Вказівний палець це ось так. А я просто перевіряв вашу увагу. Все, можна його опустити. Знаєте, як священник церкві каже? Будьте уважними. Думайте, що ви робите, аналізуйте, не повторюйте за старшими все, що вони роблять. От смок чи смоктульку той дядько, а ти дивишся на нього і думаєш, я теж посмокчу. Ні, не треба. Не смокчіть смоктульки. Знаєте, реклама показує, що на бікборді дівчина смок чи смоктульку, і які зуби показують в неї, ну від цієї. Які в рекламі? Біленькі красиві. Білі зуби, гарна дівчина посміхається. Підійди до любого дідуся, який впали 10 років, скажи, дідусь, покажіть свої біленькі красиві. Вже їх немає. Давайте перед тим, як співати, ми по буквах повторимо слово далеко. Потрібно голос розім'яти, щоб ви не зірвали голос. Добре? Давайте разом. По буквах далеко. Т. Що корова п'є? Воду! Воду! А, молодець! Поплескайте! Твій брат знає, що п'є корова. А чому ви сказали, що корова п'є молоко?
молоком. Ну що п'є корова, ви знаєте? А, воду, точно. Чи можливо вона травничку так їсть і сметанкою поливає? У Рівному мажорні корова п'ють молоко. А, ну якби ви жили в селі, то якось було б, ти ж би в селі, ти не знаєш, що п'є корова. Так щоденник залишиш після заходів. Друзі, всі залишаються на місцях. Вибачте, ми трішки, можливо, затягнули. Ну, будь ласка, зараз, якщо буде перерва, ще пару хвилин. Не, ну, бо пара людей почне виходити і всі почнуть шуміти, добре? Давайте повторимо слова пісні, почати з нуля. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди здатні помилятися. Потрібно йти вперед, ніколи не здається, 19-та школа, молодці. Плескайте собі, майбутні народні артисти України, я вас не чую! Найкраще почати з нуля сьогодні. Знаєте, всі помиляються, навіть мавпа, вона інколи падає з дерева. Не заповідно зацепилися і впала. Так, вони включають. Сторонніка впала. Обережно. Добре, ви любите співати? А комплексів у вас немає? Багато шкіл Рівному, я замітив, мають комплекси. Бояться мікрофона, бояться співати. Ви не стісніть. Усе, на сцені співають. Я вам дам мікрофон. Почати з нуля, забути про все. Нехай любов в моєму серці живе. Змінити цей світ, змінити життя. Почати знову все з нуля. Життя як сон колись пройде. Минулий день як міраж пропаде. Він зникне і радість з собою забере. І знаю, що буду вірюся, як жити і смерті чекати. Та доки молодий я буду співати. Нестримно кохати і творця прославляти. Берегти природу і людей поважати. Загублено істину завжди шукати. Щоб далі йти і себе пізнавати. Зараз приспів разом минулі рани. Минулі рани дають про себе знати. Потрібен ти вперед, себе перемагати. Разом усі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібен ти вперед, і що? Ще раз, минулі дають про себе. Минулі рани,
Ми знаті, потрібно, що і хлопці разом. Ми молі раді, дай про себе знати, потрібно і вперед. Ми самі, усі ми знаті, про себе знати, потрібно себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні, потрібно ніколи не забувати. Разом умирали, про себе знати, потрібно вперед. Себе перемагати, усі ми люди, ми здатні помирятись. Потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед, і що? Ніколи не здавати. Молодці, ми плесли на землі. Дорожайте самі самі. 19 школа, ви реально класно співаєте. Якщо чесно, ну, порівняно зі всіма школами, порівняно. Дівчата, залиште ще 2-3 хвилини, будь ласка. Я ж прошу, бо зараз 2-3 людини почне виходити, вийде ще 5. Вийде 5, вийде ще 7. Вас що, серйозно якийсь бізнес там? Бізнес? Скажіть, вже була перерва, так? Чи ні? Тільки що був дзвінок на перерву, так? Добре, пару хвилин, будь ласка, я прошу ще вашої уваги. Скільки хвилин перерва? 5? 10 хвилин? 10. Добре, я вам швиденько хочу... 20. Дивіться, хочу подарувати візитки. У мене є 40 пісень, ви можете безкоштовно їх скачати. І спереду якраз слова цієї пісні «Почати з нуля». Кому подарувати візитку? Давайте, допоможу вам знати. Залишайтесь на місцях. Молодці, все, дуже простий приспів, співаємо разом. Такі слова вам скажу. Не запитуй себе, що може зробити для тебе твоя країна. А краще подумай над тим, що ти можеш сьогодні зробити для нашої країни. Давайте разом, молодь, об'єднаємось для того, щоб змінювати нашу країну. Остання пісня «Моя мрія». Разом співаємо, добре? Так як і почати з нуля. Не здавайтесь, 19 школа. Мені здоровий спосіб життя. Давайте разом об'єднаємося для добра. Готові? Моя мрія. Моя мрія. Бачу нову країну. Моя мрія. Це мій стимул. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, де обібрас нашу землю. Понад ділив, важкі часи наші люди пройшли. Період першої і другої світової війни. Голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, коли ми нападали, козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія своє майбутнє, по правді знаєш, де для того воював, ідусь ветеран. Чи ти сьогодні став наркоман? Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожен з нас сіє щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це місце буде. Бажаємо жити своє життя як собаки. Постійно правди, біля свого порталу. У мене є мрія, бачу нову Україну. У мене є мрія, це місце буде.
є заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія – це Україна без вирів, щасливих сім'я і щасливі діти. Моя мрія – це відповідальні чоловіки, які на словах і на дітах є дітей своїх батьки. Моя мрія – Україна – здорова країна. Інфекція стрикна, здорова кожна дитина. Моя мрія – Україна – без покинутих маленьких мам, без громадянських шлюбів. Моя мрія Україна велика дружня сім'я, якої є ціль і місце одна разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для віру. Моя мрія разом, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для віру. Моя мрія Україна має хороші дороги. Без ДТП і дають права без хабаря. Моя мрія Україна – це родюча земля, які розтане тільки картопля, мак і колопля. Моя мрія Україна – це спортивна країна. Діти грають в футбол, ладить карти на пиво. Моя мрія Україна – це культурна країна. Бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина і разом. Моя мрія – бачу нову Україну. Моя мрія – це місце. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це місце моя віру. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це місце моя віру. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це місце. Моя мрія без музики, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для віру. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це мій стимул для віру. 19 школа. Дякую. Останнє, що від вас я би хотів. Хто може сказати пару слів? Чи потрібно такі заходи проводити в школу? Так, ні, хто може підняти руку? Підняти руку, взяти мікрофон і сказати від школи свою думку, що ти для себе зрозумів? Хто? Є хтось, хто може сказати пару слів? Хто? Станеш? Скажи, як тебе звати? Увага, будь ласка. Як тебе звати? Привітайте, будь ласка. Які є класи, як тебе звати, чи потрібно такі заходи проводити в школу? Мене звати Микола Дана, я у вас у моєму Б-класі. Дана? Я хочу такі заходи проводити в школі, адже ще гарно вчити дітей. Молодець, поплескайте. Підійди сюди, тоді на мене побудемо списці. Як тебе звати? Мене звати Максим. На мою думку, такі заходи треба проводити, тому що в завтрашньому світі є багато чинників впливання на сучасну молодь. І дуже важливе правильне оточення. Ти згадає, ти – це середні з п'яти людей, які тебе оточують. І такі заходи, які дуже подобаються, тому що якби йде нав'язування якихось цінностей, то як нав'язування. Тобто просто пропаганда фігурка, правильних якихось цінностей, які відбуваються не так легко, як чи здається. Так ми почуємо правильні думки від людей, які це пройшли, але на своєму досвіді треба пережити, тому що більшість людей, вони не роблять вибір своєї життя, але він не завжди є суб'єктивним, тому що вони не рівняються на іншим. Це є такий статус-кво, норма, і всі рівняються на інших, це вже неправильно. І такі заходи допомагають людям зрозуміти, в чому є суть життя, на мою думку, і для кожного на різному.